Доброго дня! Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці 11 травня. В студії ведуча Світлана Поробок. На Старокостянтинівському мосту Хмельницькому відсьогодні обмежили рух автомобілів та громадського транспорту через продовження ремонтних робіт. Про це повідомив начальник дільниці фірми-підрядника Тарас Каплюк. З 11 до 14 травня цю ділянку дороги, автомобілі та громадський транспорт об'їжджатимуть вулицями Трудовою, Прибузькою, Свободи та Зарічанською. За температури вище 28 градусів тепла на Хмельниччині обмежуватимуть рух великогабаритного транспорту. Про це повідомив прес-секретар служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталя Колодій. За її словами, йдеться про вантажівки вагою понад 24 тонни. Такі обмеження запроваджують для збереження покриття автодоріг. Для тимчасової стоянки транспорту на Хмельниччині облаштовано 28 майданчиків вздовж трас та поблизу об'єктів дорожнього сервісу. Контролюватимуть обмеження руху великогабаритного транспорту працівники Укртрансбезпеки та Національної поліції області. Дві машини горіли сьогодні вночі в Кам'янці-Подільському. Про це повідомив керівник прес-служби обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак. Це приватні автівки «Шкода Октавія», в якій вогонь пошкодив заднє вікно та фару, та «Москвич», у ньому горів салон. Загиблих чи травмованих на пожежі не було. А в Хмельницькому вночі на вулиці Довженка згоріла автівка «Шевроле Круз». Про це повідомляє прес-служба патрульної поліції області. Пожежа сталася через загоряння проводки, але слідчі розглядають і інші версії, каже прес-секретар патрульної поліції Роман Мартинюк. П'ятий «Джаз-фест Поділля» розпочнеться сьогодні у Хмельницькому. Цьогорічне дійство відбуватиметься на двох локаціях – на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка та майданчику поблизу торгового центру «Дитячий світ». Концерти на двох сценах чергуватимуться. Офіційне відкриття фесту заплановано на 19.30. Його хедлайнером стане гурт «Танок» на Майдані Конго. У рамках «Джаз-фест Поділля» на Майдані біля кінотеатру імені Тараса Шевченка відбудеться свято кави. Відвідувачі зможуть посмакувати каву з турки на 300 літрів та матимуть нагоду побачити процес смаження кавових зерен на спеціальній машині. «Джаз-фест Поділля» у Хмельницькому триватиме 2 дні. Виставку творів «Казковий світ» представили учні інклюзивного класу Хмельницької дитячої школи образотворчого мистецтва. 226 робіт виконані у різних техніках. Це живопис, рисунок, композиція, скульптура. Виставку діти з інвалідністю підготували до Дня матері. Більше про це розповість Тетяна Ворожцова. Тварини, птахи, фонтани, веселка – це казковий світ Вікторії Корчак. Їй 8 років. А 14-річний Лев Бабенко презентував скульптуру та акварелі. В інклюзивному класі ці діти займаються 2-й рік поспіль. Я зобразив головного героя – тигра. Від мене полосатий. По полоскопі у нього темні, а тигр весь оранжевий. Тигр сидить на галявині зеленій. Над ним зелена гілка і світить сонце. Це було справжнє літо. Я любила жаб. Вона біла, але я зверху додала зелену під низ. Вона жила в ставку. Я любила, старалася для мами. І я дуже хотіла, щоб мама була раділа. В експозиції представлено 226 робіт, 189 з них представлені на папері, 37 робіт діти представили у скульптурі. Ці роботи учні інклюзивного класу у школі збирали впродовж року. Одразу кидається в очі, оце таке, порівняно з минулим роком, таке комунікація і таке вже спілкування десь з роботою конкретно. Вже є таке пояснення, що я роблю, для чого я роблю, які я змішую кольори, для чого лінія, що я хочу передати. Це проявляється як в таких життєвих стосунках, так і в мистецтві. Ідея створити інклюзивний клас у Хмельницькій художній школі належить її директору Лідії Нікітюк. Це вперше в Україні був створений такий клас, тому що навіть будучи на конференції в
перших числах травня всеукраїнські по образотворчому мистецтву, запитуючи у колег, таких класів немає, є учні поодинокі, там, з вадами слуху або ще інші, але це один учень в класі займається. Тому такий клас інклюзивний, він вперше в нас в Хмельницькому. Зараз в мистецькому інклюзивному класі навчаються 9 дітей. Тут вони не просто малюють, каже мистецтвознавиця Людмила Рушко-Павленко. Те, що вони роблять тепер, порівняно з тим, що вони робили в минулому році, їхні твори, вони не просто, знаєте, відбиття того, що їм показали якусь картинку, вони перемалювали. Вони вже передають емоцію, передають настрій, передають темперамент тої чи іншої дитини, тому що ми вже знаємо, хто з них що більш себе являє. Ми можемо їхні роботи поставити на рівень з роботами художників. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. 17-річний Олександр Юрик з Солопківці Ярмолинецького району готується до чемпіонату Європи з гирьового спорту, що запланований на 29 червня в Литві. Займається спортсмен в Дунаївцях тренера Анатолія Антонюка. Перепустку на континентальні змагання, на які Олександр Юрик виступатиме вперше, спортсмен отримав завдяки перемозі на чемпіонаті України. Перший день змагань відбувалося двоборство. Двоборство складається з толчка і ривка. Толчок йде двох гір, ривок йде одної гір. Ну, вага та сама. Толчок 83, ривок 85. В сумі двоборства вийшло 125,5 очок. Друга вправа ще є, довгий цикл. Я толкнув за 10 хвилин 47 підйомів. Легкоатлети Хмельниччини готуються до літнього змагального сезону. Перший з них – командний чемпіонат України серед юніорів, запланований на 2 червня в Луцьку. Головним літнім стартом для наших атлетів хмельницький тренер Вадим Крушинський називає чемпіонат Європи в Берліні, що відбудеться 7 серпня. Іде специфічна зараз така у нас робота, більш вже такого технічного направленості, більш така тонка, гостра робота і безпосередньо вже яка підводить до основних змагань літнього сезону. В стрибунів своя специфіка, і багато і стрибків, і спринту, і роботи з штангою. Наприклад, бігунів на середній дистанції, відповідно, у них високі об'єми, саме бігові, вони багато кілометрів за тиждень набігають. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 17:10. В цій студії працюватиме моя колега Надія Драганчук, а я на цьому з вами прощаюся.